Майстер-клас з плетіння герданів презентували днями в Надвірній. Виготовити власноруч прикрасу з бісеру – завдання не з легких. Такий витвір мистецтва потребує багато зусиль, вміння та творчості. В цьому переконалась і наша знімальна група, яка особисто спостерігала за процесом. Керівник декоративно-прикладного гуртка Надія Шпирна навчає дітей мистецтва плетіння герданів уже 2 роки. За цей час молода майстриня зацікавила не одну дитину. У гуртку Надії юні умільці власноруч виготовили більше 10 герданів. На думку керівника гуртка, сьогодні в Україні мистецтво плетіння гердану занепало. Проте у західному регіоні воно поширене. В Україні воно занихалося, але в наших регіонах воно дуже поширене. І за допомогою нашого будинку творчості ми стараємося це відновити. Саме від кольору залежить, яким гердан буде виглядати. Якщо ми використаємо, наприклад, самі темні кольори, він буде похмурим і погано виглядатиме, тому що не буде видно узору. Переважно поєднуємо світлі тони з темними тонами, щоб воно краще виглядало і було чітким зображення. Такий витвір мистецтва потребує багато зусиль, вміння та творчості. У цьому переконались учасники майстер-класу, а це директори позашкільних навчальних закладів і методисти, перед якими стояло завдання плести гердани. Останнім часом дуже багато українських дівчат почали використовувати гердани як прикрасу. І сьогодні, як піти на базар, подивитися, дійсно прикута увага багатьох дівчат саме до цього виду прикраси. І не випадково сьогодні в будинку творчості одна із форм роботи керівника гуртка і присвячена саме цій темі. Виготовити власноруч прикрасу з бістеру – завдання не з легких, переконаний директор Надвірнянської станції юних техніків Василь Гайдаш. Він зауважив, що таку творчу роботу зручніше робити жінкам, оскільки в них витончене уявлення про красу. Такі речі з бісеру, вироби з бісеру я бачив. І самий процес роботи зіткнувся вперше. І от коли виріб вже готовий, здається, ніби там нічого складного немає. Насправді, зробити такий витвір мистецтва, однозначно, що це потребує багато зусиль, вмінь, навичок, творчості від людини, яка цим займається. Можливо, десь це легше і, напевне, зручніше робити жінкам, тому що в них і поняття краси і самі рухи, самі їхні дії, їхні пальці більш чутливі до такої справи, як робота із бісером, з ниткою, з голкою. З давніх давен прикраси з бісеру мають призначення оберегів. Вважалося, що навіть зле око зупинялось перед майстерно виготовленими речами. Сьогодні гердани чудово пасують до сучасного одягу. А найбільш популярні – геометричні та спрощені рослинні зображення герданів. Орнамент і його колорит зазвичай узгоджується з вишивками певної місцевості.